Губернатор району став флагманом громади та доєднав до себе понад 10 сільських рад. Як їм нині? Що встигли зробити, а що у планах? Сьогодні говоримо про Локачинську громаду у програмі «Позиція». Мене звати Наталка Коваль. Вітаю вас. Разом зі мною у студії сьогодні такі люди. Зокрема, це Тарас Хом'як, заступник голови Локачинської громади. Доброго вечора. Доброго вечора присутнім в студії. Доброго вечора глядачам, які зараз дивляться нас за своїми екранами. Та Василь Гром, консультант з бюджетних питань Волинського регіонального відділення Асоціації міст України, заслужений економіст України. Доброго вечора. Вітаю вас. Хочу звернутися одразу і до вас, наші телеглядачі, адже ви також можете доєднатися до нашої розмови, зателефонувавши за номером телефону 0800 40 0012 та поставивши своє запитання. Також можете ставити питання під трансляцією у Фейсбуці та Ютубі. Перш ніж розпочати наше обговорення, пропоную переглянути коротеньку довідку про громаду. Локачинська селищна громада розташована у Володимир-Волинському районі. Вона утворилася внаслідок об'єднання 13 рад – Привітненської, Бубнівської, Колпитівської, Білопільської, Конюхівської, Старозагорівської, Замличівської, Дорогиничівської, Крухиничівської, Марковичівської, Козлівської, Заячівської, сільських рад та Локачинської. Населення – 13 384 мешканці. Площа громади – 352,6 км2. Адміністративним центром громади є селище міського типу Лукачі, розташоване на правому березі річки Луги за 56 кілометрів на захід від обласного центру. Громада в основному має сільськогосподарський напрямок розвитку і спеціалізується переважно на вирощуванні зернових культур та цукрових буряків. В галузі тваринництва основна увага спрямовується на вирощування м'яса та виробництві молока. На території громади працює єдине на Волині газове родовище. Одразу хочу звернутися до вас, пане Тарасе. Були Локачі центром району, стали центром громади. Втратили щось від того чи навпаки мають зиск? Ну, я думаю, кожна з громад, яка утворилася в процесі децентралізації, виграла від цього процесу. Це збільшилися і повноваження, збільшились можливості в громад щодо реалізації цих повноважень. Наразі і ми, і депутатський корпус Локачинської селищної ради, і наша громада в цілому бачимо тільки позитивні зміни в цьому напрямку. І ми вважаємо, що все це зроблено не дарма, і ми рухаємося в позитивному напрямку все-таки. Чи багато вдалося зробити за той час? Ну, нам вдалося зробити основне – це стабілізувати все-таки ситуацію нашу, тому що після того, як сформувалася громада, дуже багато організацій, які були в колишньому Локачинському районі, ми прийняли під своє крило. Жодної організації ми не закрили, всі вони перейшли до нас, всі ми їх прийняли з колишньої власності колишнього Локачинського району. Тому основною метою на цей рік нам було стабілізувати громаду, стабілізувати всі відносини між цими установами і організаціями. Ну і 2022 рік, ми так сподіваємося, буде роком розвитку нашої Локачинської громади. Тобто поки що ще не можна говорити про якийсь певний розвиток, поки що підготовка до нього. Ну, в нас була така ситуація і з колишньою центральною лікарнею, і з рядом інших комунальних установ, що тільки факт того, що в кінці року вони з нами, і що вони залишились і не ліквідовані, як в деяких громадах, колишніх райцентрах. Це вже ми вважаємо за здобуток, і це вважаємо за позитив. Хоча є, звичайно, деякі і позитивні моменти. Це і будівництво доріг не в таких об'ємах, як би хотілося. Цьогоріч ми стали учасником проєкту «Говерла» від USAID. Це також дуже великий здобуток. Не дуже багато громад по Волинській області змогли потрапити в цей список. Ми пройшли жорсткий відбір, і все-таки цей відбір показав, що ми спроможна громада, і все у нас і з фінансами, і з бюджетом, і з нашою мережою, що в нас все гаразд, і в нас все-таки є, куди рухатися і куди розвиватися.
Хочу запитати вас, пане Василю, знову ж таки продовжити тезу з втраченим та надбаним, але вже в іншому контексті. Громада утворилася недавно. Чи втратила вона від того, що не зробила це там в 16-му, 17-му чи навіть 18-му роках? Хтось в тому сумнівається? Звичайно, втратила. Що? Про що, що? Йдеться? Втратила. 4 роки підряд давали інфраструктурну субвенцію, можна будувати було дороги і так далі, але давали тільки об'єднаним громадам. Громада об'єдналась, коли вже цієї субвенції нема. Розумієте? Раз. Друге. Я от пригадую, коли створено було наших перших 5 громад. І в Україні їх було, не пам'ятаю, 159, по-моєму, громад. От ресурс був даний, великий ресурс. І на кожну громаду попадали досить серйозні кошти. От. І ці громади, це в нас Велець, Голоби, Устилух, хто там ще? Забув. Городище, певно. Ні, не Городище. Не Городище. Зимне, ну, тим не менше. Да. Цей ресурс, в принципі, із втраченим часом втрачений. Що громада знайшла? Якщо ми беремо ту громаду, яка була до того, селищну раду, отак скажемо, так? Так там не було ніяких податків, нічого. Там було там пару, десь до десятка чоловік в апараті. От була собі селищна рада районного центру. Так? Сьогодні вони, от заступник голови говорить про те, що отримали і ресурс, і отримали, значить, інфраструктуру. Інфраструктуру. Це правильно, тому що це вже повноцінна громада. Повноцінна громада. Але я ще розглядаю громади, ділю, класифікую. На громади, от там, допустимо, сільські громади, далі, селищні громади, які не були районними центрами, і селищні, і міські громади, які були районними центрами. Тут має бути різниця. Тобто краще в економічному плані, правда? Краще в економічному плані, тому що і податок на додану... Податок з доходів фізичних осіб тут має поступати, тому що тут була зосереджена якась промисловість, якісь установи, зберегли лікарню, є ПДФО по лікарні, і бюджет працює на бюджет. Ми повинні це чітко знати, тому що в нас додана вартість потупово зменшується, а те, що ми сьогодні утримуємо за рахунок бюджету, бюджет в свою чергу дає. Тому я розглядаю це питання в такій площині. І ну, не зовсім мені пояснюється, що коефіцієнт податкоспроможності Лохкача як районного центру на 22-й рік 0,5%. Да? І такий же коефіцієнт в громадах селищних, які не були колись районними центрами. Це для вас замало. І от ви правильно кажете, що 22-й рік, от ви вже, так сказати, утряхнулись від того всього шоку, який відбувся. І 22-й рік мав би бути вже роком, так сказати, розвитку. Так. Ви одразу сказали, чи хтось ще в тому сумнівається, що громада втратила, не створившись одразу. І одразу поясню, чому я спитала про це. Коли ми їздили в села громади навколо Локач, то усі там казали, що ми бачимо зміни, це класно. Коли ми питали жителів селища Локачі, то нам казали, що ну, раніше ми були районним центром, раніше ми могли більше. І психологічно, можливо, досі не звиклися з цією думкою, бо менший час минув. І потрібно, аби люди все-таки погодилися, прийняли, зрозуміли, що центри громади – це є більші можливості. Ну, я вам поясню, чому така позиція в селах і чому така позиція жителів самих Локач. Тому що, коли до нас доєдналися сільські ради, відповідно до переліку, який був озвучений в анонсі, виникла в нас невеличка диспропорція між рівнем, який є в Локачах, рівнем і надання послуг, і рівнем розвитку самого селища, і тим рівнем, який був в колишніх сільських радах. Тобто, по великому рахунку, для жителів Локач з децентралізацією в їхньому житті нічого не змінилось. У них
Також ж є якісне водопостачання, якісне водовідведення, вивезення твердих побутових відходів. Вулиці в Локачах майже всі асфальтовані. 99% вулиць Локач освітлені. Тобто локачани від децентралізації явного вау-ефекту не отримали. По селах, звичайно, ситуація змінилася в кращу сторону. В кращу сторону змінилось з водопостачанням, в кращу сторону змінилось з освітленням. Люди стали, як на мене, одержувати кращі послуги, тому що не пішли ми все-таки тим шляхом, який пропонувався на початку децентралізації, я маю на увазі, в 2020 році. Тоді червоною ниткою взагалі через всю децентралізацію проходила така думка, що громада має бути самодостатньою, громада має заробляти кошти. Я б то сказав, навіть був такий бізнесовий підхід. Тобто мінімізація видатків, максимізація прибутків. І на тому всьому будувалася спроможність громади. Ми пішли трошки іншим шляхом. І ми зараз про це не шкодуємо. Ми розуміємо, що самодостатня громада – це не тільки прибуток і не тільки плюс. Самодостатня громада – це перш за все якісні соціальні послуги. Це медичні послуги, це послуги з водопостачання, водовідведення. Ну і всі інші послуги, які ми зобов'язані надати своїм жителям в тій самій мірі, по всій громаді, такі, як і в самих Локачах. Пане Василю, що скажете на це? Ну, я вам скажу, чому так люди вам відповіли. Як ви думаєте, чому так люди відповіли? Бо не відчули певні змін. Не відчули. А чому не відчули? Тому що тоді, коли була централізована система і був районний бюджет, який називався бюджет спільної власності територіальних громад сіл, селищ і міст, все йшло на міста. Він в своїй найбільшій частині осідав де? В Локачах. Села від того нічого не мали, тому що в селі не було клуба. В селі не було ФАПа, в селі не було іншого, тому що все це фінансувалось за рахунок районного бюджету. Розумієте? Ви не пам'ятаєте, а я то пам'ятаю, коли Цумань був районним центром. І коли ліквідували, ну Цумань, Олика, таких багато було районних центрів, да? Це були районні центри, де можна було щось подивитися. Потім ті райони занепали. Чому? Тому що громада, яка була в районному центрі, не отримала ніяких прав. Як була громадою, так і залишилась. Розумієте? Сьогодні ситуація інша. Я тут погоджуюсь, що так, є ресурси, сьогодні потрібно. Сьогодні ще в них і питання в тому, що як підтягнути сільську місцевість в упущеній вигоді при централізації. А тут щодо тези, наприклад, чи повинна громада навчитись заробляти сама на себе? Як це правильно зробити? І от ви кажете, що це не основне все-таки, основне – якісні послуги. Що думаєте ви про це? Ні, я протилежної думки, можливо, ви зі мною погодитесь, не погодитесь. Як можна створити умови кращі проживання в сім'ї, в якої нема доходів? Або в якої низький рівень доходів. Розумієте? Сьогодні потрібно дбати про наповнення бюджету власними доходами в першу чергу. В першу чергу. Ну, от давайте ми приведу вам приклад. Якщо в Городищенській сільській раді рівень податку спроможності 0,7, жодного промислового підприємства нема, але 0,7, ну в Локачах він 0,5. Ми якось, вибачте, я не хочу там, якось завжди, навіть коли ще я працював, ну, так як належить працював, зараз я трошки по-іншому працюю, да, в громадській організації, ми колись завжди дивилися якось на Локачі, що от, ну, не розвивались Локачі так, як розвивались інші районні центри. Розумієте? Було таке. Не можна було порівняти там з Маневичами і так далі, там промисловість і так далі. І сьогодні, звичайно, потрібно думати про інвестиції, потрібно думати про додаткові робочі місця. І це будуть відчувати люди, тому що вони будуть мати роботу, будуть мати доходи.
І так, як там каже наш президент, що от ми там зробимо, що повернуться, да? Не через екологічний паспорт повернуться. Ні. Я тут не погоджуюсь ні з ким. Через робочі місця і гідну заробітну плату люди повернуться в Україну, на свою батьківщину. Повернуться. Не повернуться ті, які там в 39-му поїхали, бо вони вже все. А ті повернуться. Потрібно це робити. До речі, ми запитали жителів місцевих на вулицях Локач, що би вони хотіли змінити. В громаді хочу, аби ми зараз подивилися, що ж саме їм не вистачає. До Володимира от нема. Володимир, з Локач немає автобуса. Сюди автобус в Локачі не ходить. З автобуса. З Локач немає до Володимира, правильно? Нема у нас. В робочі місця. Немає люди. А де зазвичай працюють люди? В Польщі. Дорогу відремонтували на Вінницю, файно, взагалі зараз все шелестить. А на рахунок, ну, можна було б ще дорогу тут трохи до Привітного відремонтувати. А робота то таке, хто хоче, той знайде. Організації всі закривають, зменшують робочі місця. Всі за границею сидять. Да. Якщо закриють, то нашу лікарню, то взагалі нам прийдеться їздити. А говорять про те, що можуть закрити? Є така мова. Ну, чи Володимир, чи Горохів, а це ж яка дорога. Ходять якісь слухи, але чи правда? Не знаю. Так. Про лікарню, так? Так, да. Закрити хочуть. На питання. Так, зараз відповісте на запитання. Просто одразу ви сказали про робочі місця, це турбує дуже багатьох людей. Крім цього, ми були, і потім буде сюжет про те, що в Старому Загорові, де староста каже, що там кожен друга молода людина їде за кордон заробляти, їдуть на тривалий період часу. Якщо раніше там їхали на 3-4 місяці, повертались, то тепер буває і на півроку, і не повертаються, і буває такий період, коли взагалі молоді в селі немає, що дійсно потрібно це якимось чином виправляти. Зараз про це поговоримо, але одразу на те питання, яке цікавило дуже багатьох людей, і бувало, що до нас підходили і не на камеру казали, нас тут хочуть закрити лікарню. І ви там запитайте, але давайте я казати не буду. Я хочу, аби ви спростували чи підтвердили ті чутки, чи будуть щось закривати чи ні з медичних установ. Звичайно, ці чутки є тільки чутками, і я можу з певністю всім сказати глядачам, що Локачинської лікарні закривати в найближчій перспективі ніхто не збирається. Ми цю лікарню прийняли спільної власності Локачинського району, сіл і селища. Прийняли її з борговими зобов'язаннями, на жаль. З тими борговими зобов'язаннями, які ні Локачинський район, ні його правонаступник Володимир Волинський район не погасив. Нам була вона передана в дуже такому поганому фінансовому стані. Звичайно, ми як засновник станом на початок 2020 року змушені були вникнути в ситуацію, чому так, чому є така заборгованість по цій лікарні, чому люди не одержують зарплату. Звичайно, були прийняті антикризові міри, міри непопулярні. Ми проаналізували насамперед штатний розпис лікарні і виявили, там дуже багато не зовсім правильних речей. Була велика кількість немедичного персоналу, була велика кількість такого персоналу, який доцільно було б все-таки оптимізувати. Також були питання по використанню енергоносіїв. Для порівняння, щоб ви розуміли, кількість працівників, які працювали в лікарні, становила близько 240 станом на той час, коли ми їх прийняли. Переглянувши штатну чисельність, ми оптимізували їх до 142 без втрати медичних пакетів, які і без втрати медичних послуг, які надаються даною лікарнею. Тому, звичайно, може виникали на початку року панічні настрої, що розпочалися такі кардинальні зміни в самій лікарні, і в людей природно виникла, напевно, така думка, що лікарня готується до закриття. Хоча, я ще раз наголошу, це була колишня районна Локачинська лікарня. В такому форматі колишньої Локачинської районної лікарні для нашої громади, ну, вона була не зовсім доцільна. Тобто в нас стала нова кількість населення, відповідні
потреби в цій лікарні. Ми цю лікарню оптимізували під ті потреби, які необхідні нашій Лукачинській громаді. Там є, звичайно, проблема, яка є характерною для всіх колишніх районних центрів, які от отримали в спадок лікарні колишній районі. Тому що є специфіка така, що в лікарні отримують послуги не тільки жителі тих громад, які їх отримають. Є в нас значна кількість жителів сусідньої громади, яка також отримує, які отримують послуги в нашій Лукачинській лікарні. Але, на превеликий жаль, законного механізму їх зобов'язати. Я наголошую ще раз, зобов'язати, бо Василь Андрійович зараз буде мені апелювати співробітництво між громадами. Не зовсім. Про яку громаду йдеться? Це є наша сусідня Затурцівська громада. Ми, звичайно, мусили проаналізувати, яка кількість людей там лікується. Вели спеціальний облік і, ну, щоб не втомлювати вас цифрами, близько 30% всіх пацієнтів Лукачинської лікарні – це жителі Затурцівської громади. По бюджетному кодексу і по тих всіх змінах, які стосуються утримання і діяльності лікарень, лікарня забезпечує себе за кошти НСЗУ в частині заробітної плати персоналу та в частині придбання необхідних ліків. А вже енергоносії? Так, енергоносії – це повноваження місцевих бюджетів, повноваження засновника. На жаль, ми спонукали цілий рік сусідню Затурцівську громаду прийняти посильну участь в фінансуванні енергоносіїв. Ну, розуміння з ними, на жаль, не знайшли по теперішній коли час. Коли у нас був керівник Затурцівської громади, то він розповідав про музичну школу. Так само протилежно розповідав, що не може домовитися і от ніби хоче співпрацювати, а не вдається. Як так стається? Вас потрібно двох на ефір до нас запросити, можливо... По музичній школі, звичайно, пройшов час. Ми всі цивілізовані люди, тим більше питання стосується дітей. Ми знайшли спільну точку дотику в цьому питанні. Діти навчаються, діти продовжили навчання. Наші вчителі нашої музичної школи взяли на себе зобов'язання, що вони власним коштом і за власний рахунок і ціною власної роботи наздоженуть навчальну програму для даних учнів. Підписали ми відповідний трьохсторонній договір на отримання послуг їх дітьми з Затурцівської громади в нашій музичній школі. І що стосується музичної школи, у нас є позитивна динаміка. Проте, якщо вернутися до лікарні, там трошки інакшого роду зобов'язання і інші суми. За одне тепло ми платимо більше 2 мільйонів, щоб ви розуміли, про які суми йдеться мова. Тобто, якщо 30% пацієнтів, то і 30% приблизно від тієї суми. Зрозумійте нас правильно, ми нікого не націлювали ні на яку суму. Ми пропонували взяти все-таки посильну участь в утриманні лікарні. Ну, поки що пане Василю, як правильно діяти в тих ситуаціях громадам? Я так думаю, що це явище тимчасове, і рано чи пізно вони порозуміються між собою, але я хотів би почати трошки з іншого. От дивіться, змінився статус громади. Ну, була селищна, лишилась селищна. Так? Так? Але це інша селищна рада. І от ми сьогодні говоримо з представником селищної ради уже в тому плані, що роблять зміни ті, які необхідно, можливо, було зробити ще тій селищні, не селищні, а районній раді, так, яка нічого не зробила, ліквідувалась і забрались, пішли до Володимира Волинського. І правильна постановка питання – мають спочатку визначити обсяг послуг, і відповідно до цього обсягу послуг має бути і апарат, штатна чисельність апарату, і приміщення, які опалюються, і так далі. Тобто сьогодні на правильному шляху громада, вона проводить інвентаризацію того майна, яке вона отримала у спадок, і тих установ, їх фінансування, для того, щоб його якось збалансувати. Бо ж, ну, не буде так, як було. Вони мають заробляти на свою заробітну плату через відповідні Міністерство охорони здоров'я, ну, Національну службу охорони здоров'я, да? А енергоносії – це ж теж
таке приміщення опалити, освітлити і так далі. Це ж, ну я ж прекрасно знаю, я там в тій лікарні не один раз був. Не буде того, що було, коли робили реанімацію під одну людину. Не буде. Не буде. Потрібно визначити обсяг пацієнтів, скільки їх має бути, скільки вони будуть на обслуговуванні. Ну, якщо такі великі амбіції між двома громадами, ну, попросіть когось третього. Хай зробить вам якийсь невеличкий аудит і скаже, що, ну, от тут ви зайво в них просите, да? А тут ви маєте погодитись, шановні, тому що це ваші люди. І тільки в такому шляху, таким шляхом можна прийти до консенсусу. Що стосується лікарні, ми як засновник, я хочу, щоб всі зрозуміли, ну, воно, звичайно, неправильно, що тільки скрізь скорочувати, оптимізовувати, і однобокого такого підходу ми не могли допустити. Да не скорочувати. Ні, це я вам хочу розказати, в якому напрямку ми з лікарнею рухаємось. На початку року ми підписали 5 пакетів. За кожен з пакетів, який підписаний з ДСЗУ, за договором є певна сума. На цей рік ми вже в грудні місяці закупили обладнання для нашої лікарні, для того, щоб вони могли мали змогу докупити і підписати ще два додаткових пакети. Тобто, щоб збільшити фінансові вливання за кошти НСЗУ. Говорите про те, що я вам говорю. Так. Послуга? Ми плануємо надавати, розширити кількість послуг, розширити фінансування з НСЗУ і все-таки, щоб вийти на той рівень і фінансове забезпечення, яке анонсується з 1 січня для лікарів і для середнього медичного персоналу, і щоб все-таки зацікавити і підняти престиж лікарні. Я все-таки думаю, якщо підніметься престиж лікарні, підніметься якість надання медичних послуг до нас і люди, збільшиться кількість людей, які будуть користатися цими послугами. І все-таки керівництво сусідніх громад побачить, що ми рухаємося в позитивному напрямку і знайдемо якісь з ними спільні точки зору. Але амбіцій немає ніяких, я вас запевняю, однозначно. Ні. Гаразд, я хочу ще перепитати, можливо, ви кажете про розширення спектру послуг, про що саме йдеться? Можливо, вже відомо, про які саме? Так, так. Ми плануємо законтрактуватися на два додаткових пакети послуг. Це паліативна допомога стаціонарна і мобільна паліативна допомога. Там суттєві кошти під ці пакети виділяються. В нас є всі засоби і всі, весь персонал, який може забезпечити отримання даного пакету послуг. Також ми докупили відповідне обладнання в грудні місяці. Це і кисневий концентратор за немалу суму, це і відеогастроскоп. І третій пакет, крім тих, що я назвав, ще буде, ну, грубо кажучи, ендоскопія. Там така складна медична назва. Тобто в нас буде два пакети паліативної допомоги, мобільна і стаціонарна, і один пакет по ендоскопії. Гаразд, ще швидко по тих технічних питаннях, які звучали. Автобус до Володимира Волинського, що він один єдиний з Лукач. Таке, в принципі, може бути? На жаль. На жаль, ця вся історія тягнеться не один рік. Чомусь і керівництво області, і керівництво району колишнього не вважало стратегічним напрямком Володимир Волинський. Більшість автобусного сполучення в нас з обласним центром. Проте ми зверталися і в обласну державну адміністрацію, тому що конкурси по маршрутах – це їхня компетенція. Також були в нас запевнення від голови районної ради Віктора Хиця сприяти встановленні нового маршруту. То ми надіємося на те, що все-таки новий маршрут, який сполучає Локачі, і вже тепер наш районний центр з'явиться невдовзі. Ремонт доріг – традиційне питання. Йдеться тут, зокрема, у село Привітне. Інше, що є у планах, можливо, вже нині на 2022 рік? Основним досягненням нашим в цьому році ми вважаємо ремонт дороги з Вінниць до Локач. Тому що це був такий відрізок дороги, який... Анекдоти ходили колись. Так, так. Це ходили, як каже Василь Андрійович, анекдоти. Це в ті часи. Але з Божою поміччю і дякуючи програмі президента «Велике будівництво», в нас буде не просто дорога з Вінниці до Локач. Це буде цілий комплекс робіт. Це і освітлення відповідне, це і пішохідні доріжки, це і відповідна дорожня інфраструктура, ну і дорожнє полотно відмінне. Так що це питання
не побоюсь того слова, вже майже вирішене. У нас тепер є два пріоритетних напрямки. Один напрямок з Локач на Горохів. Це ця сама ж дорога, що і з Вінниці до Локач. Тобто її треба закрити. З Кобелки до Привітного, там вже майже закінчені ці роботи. Триває вкладання фінішного, ну тривало, вірніше, вкладання фінішного шару асфальту. Залишається з Привітного 15 кілометрів до Локач, щоб цей напрямок закрити повністю. Ну і другим в пріоритеті це є напрямок Локач і Павлівка. З Новолинська до Іваничі, до Павлівки, наскільки я знаю, там вже триває ремонт також швидкими темпами. Тому є всі шанси, щоб ми і цей напрямок закрили. Ну а служба місцевих автомобільних доріг на слідуючий рік нам обіцяла допомогти по шляху Локачі, Марковичі, Шельвів. Ми готові профінансувати частково за кошти місцевого бюджету проєктно-кошторисну документацію. І таке зобов'язання ми перед керівницею Служби місцевих автомобільних доріг цього року вже взяли. Є певні домовленості. Ну, не хочеться забігати наперед, але в плані доріг ми рухаємося в правильному напрямку. І в всіх громадах є одне болюче питання – це комунальні дороги. По комунальних дорогах в нас бачення одне. У нас є комунальне підприємство Локачинське в ЖКГ, Локачинське виробниче управління житлово-комунального господарства, якщо бути правильним. Інакшого бачення, ніж його силами нам робити комунальні дороги на початках з білощебеневим покриттям, інакших варіантів в нас немає. Тобто ми будемо докладати всіх зусиль, щоб забезпечити технікою і можливостями наше комунальне підприємство і його силами, власним коштом, будемо впорядковувати комунальні дороги. Така вже робота проводилася по Локачах. Дуже невелика собівартість цих робіт і дуже швидкий ефект. До того, як ми знімали вашу громаду, ми їздили самі по поганих дорогах в дуже багатьох місцях. Але коли поїхали до вас, то випав сніг, і всі дороги нам здалися дуже добрими. Тому зима рятує певні громади від того, аби ми, бачите, обговорювали якісь конкретні напрями. Лише те, що люди сказали, от навіть би не знали, от те, що ви кажете, Марковичі, нам жодна людина не озвучила цієї проблеми. І зараз під трансляцією теж кажуть, що поки питань немає, але хочу нагадати вам, наші телеглядачі, що ви можете до нас телефонувати за номером телефону 0800 40 00 12 та ставити свої запитання під трансляцією у Фейсбуці та Ютубі. Зараз хочу, аби ми разом з вами подивилися коротенький сюжет із сіл Новий Загорів, Старий Загорів. Що ж там турбує мешканців громади? Зараз дізнаємось. Село Новий Загорів у Локачинському районі відоме своїм монастирем ще з 16 століття. Нині той зруйнований і потребує серйозної реставрації. Найперше потрібно зробити консервацію самої споруди, самої будівлі. Місцевий бюджет і навіть обласний бюджет таких коштів не знайде однозначно. Це потрібно звертатися. В принципі, що ми вже робимо. У 2012 році Львівський проєктний інститут розробив проєктно-кошторисну документацію на його консервацію. Та нині та не актуальна, ціни змінилися. Поки що в селі сподіваються, що держава допоможе зберегти пам'ятку. Та мають чимало поточних справ для вирішення. Перше – зробити так, аби молодь залишалася в селі, адже проблема безробіття найгостріша. Це є дуже велика проблема. Багато людей виїхало в місто працювати, дуже багато зараз просто за кордоном. Ми є прикордонна область, у нас кожна друга молода людина в Польщі на роботі. Тобто навіть є таке, що по півроку, по три місяці тут взагалі молоді в селі немає ніякої. Протягом останнього року, кажуть місцеві, зробили ремонт в приміщенні, де нині працює староста. Замінили вікна в клубі, хоча в двох селах Старозагорівського округу будинки культури довелося закрити. Підлатали дорогу, та місцеві кажуть, що і ту ремонтувати потрібно. Щоб ще асфальт проложити, з'єднатися з Привітним, було б добре. Дороги зробити, от напрямку ця сторона на село Защитів, Конюхи, на Привітне, тут взагалі жахлива дорога. Хотілося, щоб її поремонтували. І вже традиційно селяни бідкаються на новації у поштового оператора. Мовляв, стаціонарні відділення поскорочували, а мобільні – незручно. З поштою, що пришили його просто, саме перше. А що з поштою? Як вона працює? Ну, газети не доставляють. По тижні газети, а зараз ще їх зазмесу. Взагалі, пенсіонерам пенсії, як я знову заговорю, пенсіонерам пенсії кажуть, на медпункті будуть здаватися. А зайди, попробуй на медпункт.
у сюжеті звучали проблеми безробіття в громаді. Хочу, аби ми трішечки пізніше на них детальніше зупинилися, але перш за все про те, що питали, і от з останнього, про поштового оператора, про Укрпошту, що дійсно мобільні відділення людям незручно, отримують газети двотижневої давності, не можуть дістатися. Чи якось зверталися до вас з тими проблемами, чи ви зверталися, можливо, або все-таки були якісь такі опорні населені пункти, де якщо дійсно важко дістатися до того медпункту, де буде те мобільне відділення, то чи так можливо, аби воно залишилось? Звичайно, реформа Укрпошти з кожним разом все гірше і гірше для споживачів, як би то не звучало неприємно. Ми знаємо цю ситуацію з Укрпоштою, контактували ми з регіональним менеджером, наголошували на тому, щоб не допустити все-таки погіршення якості надання послуг і для населення в тому числі. Пропонували ми їм як вихід, ми могли в кожному з приміщень нашої громади, чи це ФАП, чи це будинок культури, чи це інше якесь приміщення, облаштувати для них, для тих пересувних мобільних відділень, ну таке не зовсім напівстаціонарне робоче місце, де би вони могли не з машини, не з коліс обслуговувати населення, а все-таки в приміщенні, в освітленому приміщенні приймати людей, щоб ніякі погодні умови не заважали процесу надання послуг. Ну, на жаль, до речі, і навіть в цьому напрямку ми прийняли відповідне рішення виконавчого комітету, погодили перелік точок, які вони нам запропонували попередньо. Ну, але чомусь представники Укрпошти після цього всього не пішли на контакт. Ми і зв'язувалися з ними, і говорили, що в нас є така можливість вам надати працювати стаціонарно, а не з коліс. Але, ну, я не знаю, я думаю, що це на рівні керівництва Укрпошти, вищого менеджменту, є їм така вказівка працювати на автомобілях, і вони як працівники мусять виконувати те, що їм сказано. Проблема Укрпошти – це загальноукраїнська проблема, і, наскільки я знаю, там вже навіть на рівні депутатів Верховної Ради намагаються врегулювати цю проблему. Ми також з нетерпінням чекаємо. І вважаємо неприпустимим те, що немає відділення Укрпошти на селі. Чули, що в одному старостинському окрузі закрили там два будинки культури і один почали ремонтувати, це третій, наприклад. У мене не питання, чому закрили, а питання, чи будуть щось робити з тими приміщеннями, адже частина з них, от те, як мінімум ми бачили в Новому Загорові, воно виглядає, як на мене, таким, яке би ще могло якимось чином функціонувати. Чи ні? Жодного з будинків культури, ну, я поясню ситуацію для глядачів, щоб всі розуміли, в якому напрямку ми рухались. Коли ми прийняли культуру колишнього Локачинського району, була така двояка ситуація, де була велика мережа будинків культури, але там люди працювали на 0,5 ставки, на 0,25 ставки. Тобто ефективної роботи як такої не було. І чого гріха таїти, були такі випадки, де люди просто відкривали будинок культури раз, два чи три в рік. А ті люди, які дійсно хотіли працювати, які хотіли віддати себе культурі в повній мірі, ну, не могли зробити того, тому що навантаження їхнє було, ну, на півставки, не надасиш якісно ніякої послуги, культурної в тому числі. Ми прийняли таке рішення, ми створили кущові будинки культури, людям в цих будинках культури дали повне навантаження. У нас немає жодного працівника сфери культури на 0,5 ставки. У нас всіх є ставка, всі вони забезпечують надання культурних послуг. Ми прописали їхній режим роботи так, що ті села, в яких закрилися будинки культури, мають змоги отримувати культурні послуги і мистецькі в цих, там, де ми їх укрупнили. Також в нас є така структура, як будинок культури Локачинської селищної ради, центральний, який здійснює виїзні концерти, і ми таке практикували, виїзні концерти музичної нашої школи, і виїзні концерти будинку культури. Коли, наприклад, будинок культури приїжджає в село, де немає будинку культури, але є приміщення з сценою, отак як ви кажете, що воно в будь-який момент може надати концерт чи іншу культурну послугу. Тобто воно використовується. Тобто в тих двох клубах, які нині не працюють, чисто гіпотетично може приїхати колектив і виступати. Так, не чисто гіпотетично, а вони приїжджають і там виступають.
Здавати в оренду в планах немає у вас? Чи просто немає людей, які б погодились? Ну, зрозумійте, нерухомість на селі, вона не є комерційною в жодному випадку. А нерухомість в дальньому селі взагалі комерційно неприваблива. Ми надавали в деяких будинках культури тій самій Укрпошті в оренду частини приміщень. Більш зацікавленості брати в оренду будинок культури немає ні в кого. Тим більше, що всі знають, яка зараз процедура оренди комунального майна. Це аукціон, це через Прозоро, це треба реєструватись, платити гарантійний внесок. Не кожен суб'єкт господарювання в селі, навіть в селі, який хоче отримувати прибуток, готовий пройти цю всю процедуру від початку до кінця. Пане Василю, як думаєте, чому все так складно, бюрократично? Кожного разу ми вже про це постійно говоримо в програмі «Позиція», що тендер не можуть провести до кінця, тому що оскарження відбувається вже другий рік поспіль, та дорога не ремонтується, вже і кошторис змінився зовсім інший. Тут, знову ж таки, вже ніби якщо б були люди, які десь там готові взяти той клуб в оренду, то дійсно, якщо процедура дуже довга і затягнута, можна сказати. Як це змінити? Ну, ви ж розумієте, що ті процедури не встановлює ні селищна рада, ні обласна рада, ніхто. Звичайно. Ті процедури встановлюються десь там, в Києві. От. І в мене складається таке враження, що дуже часто процедурні питання, навіть написання законів, здійснюється не зовсім кваліфікованими фаховими спеціалістами. Тому що як можна сьогодні говорити, як мають діяти по тих чи певних процедурах, не будучи в селі, не знаючи цієї ситуації, яка є в селі. Ну, це ж неможливо. Це ж неможливо. Ми зараз там розгрібаємо закон про зміни до податкового кодексу, там, з тими всіми справами. Він настільки написаний важко. Він сьогодні ще знаходиться на підготовці до підпису його головою Верховної Ради. Тобто він ще не допрацьований, він допрацьовує, хоч він прийнятий, а він ще допрацьовується. Ви розумієте, ми повинні прийти до таких речей. Коли ми запроваджуємо нову якусь систему оподаткування чи нову систему процедур, вона має бути експериментально опробувана в різних територіях. Ну тут же ж нічого нового нема. Так це робилось. І ми до цього повернемося, тому що, ну, я не можу, в мене язик не повертається, от той залишковий принцип, який зберігається з першого дня незалежної України по відношенню до культури. Ну, невже ми не розуміємо про те, що культура сьогодні, культура, це ж основа державності, збереження тих культурних цінностей, які є в українського народу. І от пан Роман, староста, я перебіг вас, перепрошую, розповідав про те, що монастир не можна не те, що відреставрувати, а грошей немає, аби його зберегти, тобто просто законсервувати на якийсь час. І звертаються не один раз і в Український культурний фонд, і пишуть програми, і нічого з того немає. Вже був в 2012 році, як сказали, вже ніби була і проектно-кошторисна документація, яка станом на нині абсолютно не актуальна. Що робити з цим монастирем? Інакшого виходу, як під велику реставрацію, використовувати його ремонт, ми не бачимо ніяких можливостей. Тому що реставрація пам'яток культури – це не господарський метод цієї роботи. Ні, там не ні, все так однозначно. Там є певні процедури, є певні вимоги, є певні погодження відповідно до закону. І просто своїми силами його накрити чи законсервувати – ми не маємо ні фінансових можливостей, ні законного права. Про цю ситуацію повідомлялося керівництвом громади і обласну державну адміністрацію, і народних депутатів. Маємо яскравий приклад Олицького замку. Надіємося, що так же ж само нам повезе і з нашим Новозагорівським монастирем. Тим більше, що історія в нього багатовікова. Кожного року ми проводимо там фестиваль повстанської пісні, на яку з'їжджається, не побоюсь того слова, пів України. Не маємо ми права ні Лукачинська громада, ні Володимир-Волинський район, ні Волинська область залишати такий стан речей надалі. Тому мусимо відремонтувати його
будь-якими способами. І крім великої реставрації, я не бачу інакшого виходу, щоб ґрунтовно і капітально ці всі роботи провести і на кваліфікованому рівні. А в кого він на балансі? Якщо я не помиляюся, він на балансі в управлінні культури. Обласному? Так, так. Це обласна комунальна власність? Ну, не зовсім. Там є половина цього монастиря використовується як церква. Ні, ну, зрозуміло, але сам він належить до обласної комунальної власності. Ви знаєте, ну, я хочу бути голослівним, да. Але не на балансі він Локачинської селищної ради однозначно. Коли після тривалої перерви я подивився музей Липинського, ви знаєте, я дійсно зрозумів, який стан сьогодні культури в окремих територіальних громадах, особливо те, що є історичними пам'ятками і належить до обласної, да й до комунальної власності. Тому це загальнодержавне питання. І навіть коли ми говоримо про Олику і про велику реставрацію, 467 мільйонів на минулій програмі нам говорив Олександр Прондецький, потрібно, а виділили поки що 10 мільйонів. Тобто це навіть не десята частина того, що потрібно. Але хочу, аби ми з вами вже на сам кінець програми, поки у нас є час, поговорили все-таки про питання робочі, питання підприємств, яких бракує на території громади, і, власне, та як їх, як зробити так, аби прийшов інвестор. Що ви думаєте стосовно цього? На рахунок залучення інвестицій – це питання номер один у нас. Я тут з Василем, з паном Василем згідний. Збільшення доходів і ще раз збільшення доходів. Нашою бюджетоутворюючим податком є ПДФО. Всі розуміють, звідки береться ПДФО. Це робочі місця, це прямий податок, це наші гроші. Є продукція, є ПДФО. Так. Тому всі можливості для того, щоб залучити інвестора, в нас є. У нас є центр надання адміністративних послуг, який здійснює всі види реєстрацій. У нас є відповідний кваліфікований персонал. У нас є чесні і відкриті, і прозорі правила гри. Ми запрошуємо до себе інвестора. Всі можливості і весь супровід його від початку і до кінця в нас є. У нас є відповідні потужності, які можна їм запропонувати. В нас розвинута інфраструктура, дорога Локачі-Вінниця відремонтована. Сполучення є з центральними трасами, з Львівською трасою, з Володимир-Волинською. Безпосередня близькість до кордону – це також плюс. Є в нас, звичайно, і ресурси. Відповідні, є і природні корисні копалини, є і людські ресурси. Все в нас є, чекаємо інвестора, запрошуємо просто до себе в громаду. Просто питання, як правильно діяти. От ви кажете, чекаємо інвестора і запрошуємо в громаду. Чи були якісь вже перемовини? Чи відвідуєте відповідні форуми? Як оце правильно налаштувати? Тому що зорганізувати і чекати, напевно, недостатньо. Ну, ви ж прекрасно розумієте, що ми не просто сидимо на одному місці і чекаємо інвестора. Ми беремо участь і у відповідних форумах, так як ви сказали. У нас є тісний контакт з управлінням економіки Волинської облдержадміністрації, зокрема з начальником цього управління Анатолієм Банерою. Працюємо відповідним чином для того, щоб залучити інвестора. Є певні напрацювання, ну, але зрозумійте, не хочеться злякати удачу. І вже по факту тоді вас запросимо 12-й канал на відкриття якогось підприємства солідного. А скажіть, рада на який вид діяльності інвестування орієнтована? Ну, ми все-таки на легку промисловість орієнтуємося. Легка промисловість, нам треба щось таке пов'язане з легкою промисловістю. Ну, то це з нуля. Так, це з нуля. І сировини ресурсів не буде. А може подумати над переробкою сільськогосподарської продукції, якої, ну, в Локачах такі на цих землях є? Ну, були там у нас певні напрацювання. Якщо ви знаєте, в нас є таке міжнародне підприємство «Фруктекспол», яке займається вирощуванням смородини і ягідництвом. Ну, по великому рахунку воно займається ягідництвом. То є в думках відкрити все-таки переробку цієї продукції або заморожувальний цех, як мінімум.
Ще, якщо говорити вже не про аграрний сектор, ми в анонсі чули про те, що в вашій громаді є єдиний на Волині завод з видобутку газу. Чи він нині працює? Почитали, що станом на 2019 рік було 90 працівників. Чи нічого не змінилося і чи в принципі? Кількість працівників там зменшилася, але в останньому спілкуванні з керівництвом «Львівгазвидобування», бо в нас Лукачинська дільниця – «Львівгазвидобування». Є запевнення, що вони будуть збільшувати видобуток газу, будуть модернізовувати свердловини. І, бо останніми роками все-таки була тенденція до зменшення видобутку газу. Це для нас також було невигідно, бо рентна плата, ви самі розумієте, платиться від кількості видобутого газу. Звичайно, є тут і певна несправедливість в розподілі рентної плати. Ми її одержуємо не так, як би хотілося. І є нарікання від жителів громади, що ми маємо газ, газ зараз не зовсім дешевий, а від цього видобутку ми маємо одні копійки. Ну, це все-таки все ж пов'язано з недоліками нашого законодавства. Ми надіємося і поки що стукаємо всі двері, щоб і рентна плата, і цей відсоток для місцевих громад був збільшений. Ну, але співпраця з «Львівгазвидобуванням» на даному етапі є. Вони в межах чинного законодавства йдуть нам на зустріч, беремо участь в їхніх програмах, які вони запроваджують на тих територіях, де вони здійснюють видобуток. Я маю на увазі соціальні програми, вони допомагають в соціально-економічній сфері, для дітей вони допомагають, для навчальних закладів, з цим питань немає. Ну, ПДФО від працівників потрапляє в нашу громаду, і це вже плюс, і це вже добре. Плюс рентна плата за видобуток газу не в тих масштабах, що хотілося б, але... Ну, це перспектива все рівно. Так. У нас ще є, я вас переб'ю, у нас ще є законсервовані свердловини в межах села Хорів і Кремеш. Також це перспективне родовище, але поки що вони на консервації ці свердловини, тому... В країні є, ну, парадокс. Є можливість збільшити видобуток газу. А законсервовані готові свердловини. Бери і добувай. Уявляєте, за кілька років скільки людей поз'їжджається в вашу громаду для того, аби видобувати газ? Буде мало своїх працівників, певне, там. Але станом на нині ще хочу запитати, бо не так багато часу, чи має громада фінанси для того, аби стимулювати створення бізнесу? Як, от якщо, наприклад, говорити про, в принципі, сільське господарство, фермерство, наскільки це можливо? Чи все-таки сподівання виключно на таку якусь державницьку політику в цьому напрямі? Ну, що стосується фермерських господарств, то ми ще тільки на початках їхньої підтримки. Є в нас на меті розробка певних програм для підтримки все-таки дрібного фермерства, бо крупні аграрні підприємства, і зараз станом на сьогодні ні для кого не секрет, вони самоокупні, да. Прибутки там доволі такі достойні. А от з сімейними фермерськими господарствами і з дрібним фермерством ми готові в найближчій перспективі розробити програму щодо підтримки таких фермерських господарств. Пане Василю, на чому радите заакцентувати увагу громаді сьогодні? Ну, напевно, поділимо на дві частини. Перша частина – де брати гроші? Правильно говорив заступник голови про те, що треба залучати бізнес. Без цього абсолютно нічого не буде. Ну, власне кажучи, прості ж люди говорили про те, що нема де працювати. Смієте? От. І я би порекомендував все-таки в цьому плані визначити пріоритетний напрям громади, пріоритетний, де можна було б посприяти тим, хто зайде туди, в там виділенні земельних ділянок, в якихось комунікаціях і так далі. Розумієте, для того, щоб ну, прийдуть туди, там, де будуть кращі умови. Сьогодні думати про те, що фондом підтримки економіки селищна громада зробить серйозний прорив,
тут не приходиться, тому що фінансові ресурси даної громади не дозволять там кинути по 10-20 мільйонів для того, щоб створити умови. Ні, такого не буде. Якщо кинуть там півмільйона на все, про вся в той фонд, то буде. Тобто працювати для залучення як вітчизняного, так і іноземного інвестора. Але в першу чергу вітчизняно. І друга половина – це половина бюджетна сфера. Правильна позиція, приводиться все у відповідність, розбирається з спільною власністю територіальних громад, яка перейшла до них. От. І я ще раз хочу повторити, що оця сфера має відповідати необхідному обсягу послуг, які можливо надати. Можливо, не отак ставити питання, закрити лікарню. Ні, ніхто так не ставить питання. Є люди. От на цих людей має бути розраховано кількість послуг. І це десь можливість, як ви говорили, оптимізувати. Ну, я думаю, що в цьому році ви десь вже підійшли до цього. Пане Тарасе, що хочете реалізувати у найближчий час? В контексті ситуації з газом, найпершим нашим заданням на 2022 рік – це є енергетична незалежність. Тобто, ми собі поставили на меті, що кожна бюджетна організація повинна мати альтернативу якомусь одному виду палива. Тобто, щоб ми могли прогнозовано і плавно входити і в опалювальний період, тому що ні для кого не секрет, яким шоком для нас всіх, для громад була ціна на газ. Коли ціна скакала за 40 гривень, її не можна було ніде купити, тому для нас в пріоритеті на 2022 рік це енергетична незалежність. Це раз. Продовжуємо напрямок доріг. Завершуємо покращення ситуації в нашій лікарні, яку ми не будемо закривати в жодному випадку, це я вам гарантую. Ну і інвестор. Пошуки інвестора активні. Користуючись нагодою, запрошую всіх в Лукачинську громаду. Може, наш потенційний інвестор зараз перед екранами знаходиться і тільки чекає запрошення. Просимо. Дякую вам за сьогоднішню розмову. Можливо, дійсно десь завтра чи післязавтра до вас прийде інвестор, і все буде завдяки 12-му каналу. Дякую вам, наші телеглядачі, що дивилися і були разом з нами протягом цієї години. Це була програма «Позиція». Мене звати Наталка Коваль. Побачимось.